Яка доля чекає аналогове телебачення в Україні? Чи зникне воно з ефіру? Згідно з постановою Кабміну, всі аналогові передавачі мали б вимкнути з 1 травня цього року. Чи буде це зроблено, розповів представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігор Маслов. Місцеві телерадіокомпанії, які ведуть мовлення в аналогу, не зникнуть з ефіру, повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Івано-Франківській області Ігор Маслов. Нагадаємо, згідно з постановою Кабміну, усі аналогові передавачі мали б вимкнути з 1 травня цього року, а компанії, які мовили в аналоговому форматі, мали б перейти в цифру. Для цього потрібно прорахувати локальні мультиплекси та провести конкурс між телерадіокомпаніями. Наприкінці минулого року, каже Ігор Маслов, перші телерадіокомпанії, зокрема у Івано-Франківській та Закарпатській областях, подали документи на проходження даної процедури. А з 2019-го процес почався у всій країні. Ми маємо 107 передавачів аналогових місцевих компаній по країні. Український державний центр радіочастот прорахував вільні канали для місцевого телерадіомовлення і подав на погодження для отримання висновків до Генерального штабу, як це передбачено процедурою. Станом на зараз поки що позитивних висновків по цих частотах, які вже прораховані, Нацрада не отримувала. Про що це говорить? Ну, по-перше, не може бути оголошений конкурс. Не може бути проведений конкурс, отримані ліцензії, відповідно, компанії не можуть перейти в цифру. Відтак, кілька тижнів тому громадська рада при Національній раді з питань телебачення і радіомовлення направила листа до парламенту та Кабміну з проханням перенести термін вимкнення аналогового мовлення на 31 грудня цього року. Маю надію, що все ж таки термін буде продовжений для того, щоб завершити цей процес, видати частоти. Компанії пішли на цифрове мовлення і запрацювали. У нас є велика територія області, яка не покрита цифрою. І фактично ми подали на прорахунок локальних мультиплексів Франківськ, Калуш, Калуш, де немає цифри ефірної, Стримба, це надвірно, де немає ефірної цифри, і Дебославці, коли у мене є ефірна цифра, але там фактично просто, щоб збільшити кількість місцевих компаній. Ми ще чекаємо все ж таки на подальший прорахунок ще інших міст. Це Яремча, це Верховина, це Малатурія, знову ж таки, це ті населені пункти, де немає місцевого телебачення, де воно дійсно потрібно для людей. Відповідно до плану використання радіочастотного ресурсу на цифровий формат перейшли загальнодержавні канали. Аналогове мовлення залишили лише для місцевих телерадіокомпаній, які не мають цифрових ліцензій, та компаній, які працюють на прикордоні з країною-агресором. А це Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Луганська, Херсонська та Миколаївська області. І в разі вимкнення аналогу із 1 травня дані території залишаться без українського телебачення.